Завершився матч зимового кубку між командою Катран та Фієста. Вітаємо Катран з перемогою. Вань, питання до тебе. Наскільки сьогодні вдалося команді виконати план на гру? І що скажеш взагалі по першому матчу турніру? Ну, я думаю, десь 80% виконали. Ці на гру поставлено. Може, десь не догравали. Може, десь Фієста ще не готова була після зими. Ну, так, в цілому, перший матч вдався. Начали рік з перемоги. Дякую сопернику. Хай щастить наступних іграх. Дякую. Максим, що скажеш по грі сьогоднішній вашої команди? Во-первых, хотів би поблагодарити ребят. Спасибо, ребят, за игру. Поздравляю з победой. Да, чуть-чуть не хватило. Первая игра. Ну, это не конец. Зимой не играли, типа, погодные условия. Ну, надеюсь, что дальше будет все хорошо и Фієста будет уже в лидерах. Дякую вашим командам. Бажаю успіхів в наступних матчах. Спасибо.